Ні, витоки, які ви відкинули, висушили, так? А потім, або ви зразу їх можете в прес. Бочку розсипто. Так, ви ставите, є воскопрес, у нас вони є, можна подивитися. Ви ставите мішок, пересипаєте це все діло соломою. Солома служить таким своєрідним дренажем. Посипаєте соломою, ставите і закручуєте. Закручуєте, підігріваєте, закручуєте. Або зразу без підігріву. Ці преса є різні. Є ще центрофужний спосіб отримання воску. Ну, це вже на заводах. Ми, думаю, в найближчий час зробимо технологію і будемо тут рамки. Ви привезли, здали нам рамки і отримали вощину. Це краще, тому що буде робити спеціаліст, в ньому все буде оборудовано, не треба тратити затрат на це діло. Ви привезли рамки, отримав вощину і все. Так робиться, ну, де я був за кордоном, в них всіх так робиться. В корпуса складають рамки, привозять, на заводі їх все повністю чистять, корпуса миють, чистять, пасічник приїжджає, забирає на вощині рамки. Оце в цьому ж і полягає кооперація. Да. Кожен займається своїм, той заробляє на цьому трошки, той на тому, така і кооперація. Які ще у вас питання? Це величовий пристрій. Пристрій для підгодівлі бджолиних сімей. Ну, апарат, за допомогою якого на зиму кормлять бджолині сім'ї. І яким методом ви підкормлюєте на зиму бджолині сім'ї? Ну, якими кормушками користуєтесь? Ви просто вчора пропустили, в нас була дуже цікава лекція, конечно. Вчора були такі хороші, фундаментальні, я вважаю, лекції. Значить, що я вам хочу сказати взагалі про підкорм? І чи треба кормити? Чи? Це теж питання. Тому що, в чому полягає якість м'яса? В чому полягає якість меду? Якість меду полягає в тому, щоб він був натуральний. Якщо ми даємо підкормки навіть на зиму, ми вже ставимо на слідуючий рік під сумнів якість меду нашого. Ми сказали, формула меду – глюкоза і фруктоза. Цукор – це сахароза. Це складна органічна сполука, яка людському організму чужда. А мед – це його рідне – глюкоза і фруктоза. Тоді організм наш не напрягається, і він не треба тої колосальної енергії для перетворення його розщепи. І от уявіть собі, для того, щоб запечатати, закрити мед, бджола спочатку заповнює на 1/3 приблизно розміру чарунки. Тому що нектар, в ньому дуже висока вологість. А нам треба довести вологість до 18-21%. Що робить бджола? Бджола транспортує цей нектар, вона переставляє, і вона його змішує із цим медом, який у неї є. Так от, чітко це доведено, це є аксіома, тобто факт, який не потребує доказів. Якщо людина споживає мед із цукром, кора головного мозку дає сигнал всій ендокринній системі, іде процес, да.
іде складний біологічний процес для того, щоб розщепити його. А для меду це не треба робити. От. Тому я із цих міркувань перестав кормити бджіл. І ще тому, що у нас настільки сильні медозбори, ми не знаємо, куди той мед дівати, чесно вам скажу. Ну, якщо ви хочете почути, да, ну є способи і є ситуації, коли бджіл дійсно треба кормити. От дивіться, у вас пасіка стоїть і пішов падівий мед. Що, або кормить, або загубить пасіку. Вибираємо із двох зол менше. Треба кормити. Кормить як? Можна ж так закормити пасіку, що все буде хорошо. Правда? А можна і по-іншому. У нас, в нашій зоні, до 1 вересня треба закінчити всі роботи із закормкою бджіл на зиму. До 10 вересня ви повинні збити гніздо так, щоб бджоли висіли за заставною доскою. Але є такий ще момент. В сім'ях багато маломедних правок. Правда ж? Ви ж мед весь не викачуєте. Там з розплодом, качати теж не бажано, тому що відривається личинка і так далі. Як закормлювати? Закормлювати бджіл краще різко. Кормити великими порціями. Великі порції – це 3-5 літрів. Ну, з досвіду просто так. От. І ви за 2-3 рази докормлюєте те, що у вас не докормлено. Формуєте, а весною ви повинні знати, що ці рамки – це кормові рамки. Можна їх мітить кнопкою, можна їх мітить, зараз багато всяких, фломастер. В один рік помітив тим, в другий рік тим і так далі. Ну, це коротко. Коли йде, коли кормить краще? Кормить треба на ніч. Знаєте це, так? Кормить треба на ніч. Валерій Петрович, да. Розкажіть признаки падіва меду. Як виняв рамку, і от як пізнати для падіва? Ну, він темний. По-перше, він темний. Темний. Так, да, він темний. Але робиться реакція, значить, описані в книжках ці реакції, звісткова реакція на падіва, і все. І визначається. Лабораторно треба перевіряти, тому що ці сумніви – да, не да, падь, не падь, і так далі. Ну і на вкус її падь відрізняється від звичайного. Це чим більше мене кислота, а потім да, такий. Да. Падь взагалі це дуже цінний мед. Наприклад, в Німеччині він вважається одним із самих цінних і самих дорогих падь. Але він для бджіл, чим він небезпечний, що він переповнює кишечник. І всього-навсього. Він прекрасний для харчування людини, він виключно корисний. Ще які питання? Можна? Да. Ви кажете, що у нас в кожному блоку стоїть торфінева рамка. Так, а де саме ви не ставите? Другою з краю. Після перегови? Да. Ну, по обробітку ще. Значить, буде весна, треба зробити отводки. З кожної сім'ї треба зробити отводки. То не пасічник, якщо він не зробив із сім'ї отводки. Ось всі розповідали, все, молода сім'я прекрасна. Вона росте, вона все. Сім'ї, які вже ви хорошо потріпали на медозборах, поїздили з ними, на осінь ці сім'ї вже не ті, які
треба, щоб вони йшли. Фізіологічно зношена сім'я і так далі. Як, наприклад, я роблю отводки. Теж формування відводків, дуже багато способів. Є способи, значить, формування відводків збірні. Є поділ просто сім'ї пополам або на три часті. Є наліт на матку, є наліт на маточник. Тобто це все описано, це класичні способи. Як я роблю? Ви знаєте, що зараз я перейшов на продаж сімей, продаж бджіл. Весною я продаю стільки бджіл, скільки зможу продати. Причому продаю сім'ї. Ні в якому разі я не продаю пакет. І зараз вам скажу чому. Тому що як формуються пакети сьогодні? Пасічник біжить, йому треба гроші, йому треба. Він заклав там матки. От, зрозуміло, які ті матки будуть. Холодно. Да, до речі, самі хороші матки – це коли цвітуть гарбузи. Знаєте, гарбуз – така культура. От тоді матка сама хороша. Ну, це такі виводи спеціалістів. Я, в принципі, підтверджую, що це так. Це іменно, коли її годують в цей час, так? Так. Да. Вона сама повноцінна вважається матка, сама міцна, здорова і так далі. І що важливо при формуванні отводків? От якщо ви робите збірний отводок, там рамку взяли. Це ж не всі, да. І дуже часто, так, тому що тут дуже велике значення, коли більша є ціноносність маток, і то личинки виходять менш крупні. Хороші матки виходять, навіть в кінці сезону, себе, коли є ціноносність, знижується. Так, да, нема питань. Це правильно. Або ще матку заключають у ізолятор, вона менше сіє і виходить крупні яйця. З крупних яєць виходять крупні матки. Да, да. Так, но суддя із... Да, це ви абсолютно, як фахівець, правильно говорите. Но до цвітіння гарбузів, як правило, матки не тої якості. Ну, так кажуть спеціалісти. Оці всі, що на дріжджах виведені і все проче, це неповноцінний корм. От, тут однозначно. Я насадкав перший. З 1 травня, коли є садки, вже є повноцінний корм. Повноцінний, нормальний корм, і вже вона більше, в червні. Я сказав, я мамку, покажу, де брати матку, я її кормлю перед цим 2-3 дні. От відбрав, і коли не запечатують, я її кормлю повноцінними кормами, щоб було чим же ж кормити, щоб була продукція вироблення молочка, так же чи ні? Да. Ну, по отводках. Що ми можемо сказати? Що можна сказати по отводках? Як, ну от з практики, як я формую отводок? Прийшов до вуйка. Перед цим у цій сім'ї ми давали вощину. Це, як правило, на садах ми ставимо, розпліт закінчується, дві рамки вощини. Поставимо. І от формуєш, тільки їх відбудували, приходиш формувати відводок. Відкрив вулика, дві ці красиві рамки, їх видно. Раз, як правило, матка на них і сіє. Тому що вона ще не встигає за тим, як бджоли відбудовують. І от в оцей період, коли їх тільки дотягли чуть більше середини, ми її забираємо матку з бджільми, з відкритим розплодом. Забираємо відводок, ставимо, струшуємо туди 2-3 рамки бджоли і натомість даємо маточник. Перед цим треба зробити те, що вони казали по виводу матки. І натомість даємо маточник і ставимо 2 рамки забрали і 1 меду, 3 рамки вощини. Вощину ставимо на самий край. 3 рамки на самий край. Сформований цей відводок. З осені у мене отаких
2 тонни меду такого в замівнику стоїть. Ми беремо ці рамки, ставимо, це світлі всі рамки відібрані. Ставимо 2 тих світлих рамки. На плечах у нас пульверизатор, цей, що городи обробляють. І там розчинена кислота щаблива. Підкачав, укорочена ця ручка. А, як обробляти? Бруском від себе, під кутом, один раз. І все. Оросив, і все. В чому суть оцього такого, ну, на перший випадок, чи погляд, простого способу формування відводків? Увесь кліщ на бджолі. Розплід ми забираємо відкритий. Світлі стільники і прикриваємо, я навіть 5 вощин ставлю. Всі під край. Коли ця матка, да, вона дуже здорово стартує, дуже здорово цей отводок стартує і відтягує, буває і 5 вощинок, а в основному 3-4 вощинки. От, і він наростає на 4 хороших плотних улочки цей отводок. До осені я їх не дивлюсь. Один раз, да, у нас у сім'ї матка, я обов'язково ж провіряю, тому що дав маточник. Матка спарилась, не спарилась, не спарилась, я з'єдную з цим отводком і припиняю всякі ці. Тобто роботи абсолютно мінімізовані. Нема чого там ото кожен день дивитися. Раз в 10 днів і то коректно, і такі роботи. Нема чого там дивитися. Що там робити у сім'ї? Я не знаю. Оце каже, я до бджіл дивився. Скільки у тебе сімей? 20 сімей, 3 дні дивив. Що там робив 23 дні? Що робив? Так. Що робив? Значить, при такому способі ви отримали в сім'ї нову матку. В отводку залишилася прошлогодня матка. Її в слідуючому році. До речі, от як з вашого, от з мого досвіду, двохрічні матки хорошо працюють. Я ними задоволений, я не знаю, чого... На другий рік матка краще працює, ніж перший рік. Да. І в основному ще одна причина в тому, що перший рік, коли ви кидали туди матку, вона наче нарощується. Ну, період літній дуже малий, а на наступний рік вона вже підготовлена, так. І сім'я підготовлена, так, і за цього теж. Так. Да. І от дивіться, що... Але ще я хочу що сказати, що... Да. Питання в тому, що коли матка спарується із 7, 8, 6 трутнями, то перший рік може вийти, будемо казати, їхня дітвора помість із трутнем і тієї матки може вийти ледача, а на наступний рік піде от трутня по трутням дітвора, яка більш продуктивна. Коли в цьому році вона ледача, в тому році от така. Так, да, буває. Це вже біологічні особливості. Або косуча. Вони косуча, а то його біля. І навіть забарвлення самої бджоли. Ви ж знаєте, що в одному вулику різні бджоли. Валерій Анатолійович, за косучість, до речі. Я думаю, що косучість бджіл ще дуже багато залежить від хазяїна. Тому що мені розказував мій вчитель пасічник. У нас в сусідньому селі був пасічник, він бере стоміску, бере димаря, розпалює, бере сітку, виходить на двір, корова, кури, собаки, коти, все ховається, нічого немає. Тобто настільки були злі всі пчоли. Оточуємо там. От. Тому на Волині? Ні, це тут у нас. Ну, буває таке. Так от, повертаючись до цієї теми, отводок. І от ми зробили цей отводок, закрили його і до осені нічого там робити. Я взагалі до цих отводків, що зробив,
Я їх переношу на окрему площадку і про них забув повністю. Я працюю тільки з цими сім'ями. Як працюю? Один раз я мушу провірити тих маток, які вийшли. Спарились, не спарились, швидко об'єдную. Я абсолютно, от весною виношу і приходить і каже, в мене була матка, ходила там, нема матки, що робити, ви продаєте матку. І це вже чуть ли не червень місяць, а він ще виводить. Я її розплод підставив. Навіщо? Нема матки, з'єднай швидко. Потім з цього гіганта зробиш два отводка. Що захочеш, те зробиш. Вона зароїться і другий десяток. Тобто, треба мінімізацію робіт робити і це все робити так, щоб менше там коло них копошиться. А що з'єднує? Да. Ну, як нема, нема, як не обліталося, кого з чим з'єднує? У кого не облітало? Ви кажете, дивись матку, якщо не облітало, з'єднує. З рядом стоящим. Старий. Ось його ви бачили? Добавити до іншого. Слабше чи друге приділяєте куди. А як вони немає? Ось його дивіться, у Чеховського зимують вулики. Якщо от в нього там, бачу, правда, за перегородкою дві зимують. Але якщо навіть і нема, то вони настільки рядом стоять, що це запросто. Взяв, просто тупо пересадив в цей усю. А другу матку куди тоді? А там немає її. Вона не спарилась, її нема. Вона пропала. Вона пропала. Ташка зіла, пропала. А сам метод підсадки, просто зігнали і все? Да, да. Вони не б'ються? Тому, не б'ються, тому що йдемо до збір. Це період, коли йдемо до збір. Розумієте? А весною хтось сипає? Весною це взагалі без всяких проблем. А коли вже так, немає розплоду осінню, сипає, кидає матку? Да. Ну, дивіться, якщо ми хочемо отримати мед, то ми працюємо на мед. Якщо ми хочемо отримати бджоли, ми отримаємо бджоли. При такому способі оце ведення господарства, практично 95% робиш нову пасіку. Але осінню я відкриваю, це прекрасні сімейки, ну вони слабі. Вони слабі. І навіщо пускати 3-4 плотні? Вони перезимують, в зимівнику я пускав, вони прекрасні, все. Але немає смислу з ними возитися. Краще мати одну сім'ю гарну, ніж дві слабкі. Що я роблю? Я їх об'єдную. Оці по 3-4 улочки, я їх об'єдную і таким чином формую на зиму сильні сім'ї. От уявіть собі ситуацію. Ви відкриваєте, у вас отакі всі рамки, як одна світлі. Ви берете і об'єднуєте цю сім'ю. Так от, самим складним в оці технології, про яку я розказав, чи способі, самим складним це є об'єднати ці сім'ї. Бо це вже осінь, це той період, коли погано, коли матки приймаються погано і об'єднуються погано сім'ї. І я об'єднував пізно, практично коли вже на ставку ставав льод. Став льод на ставку, я тоді приїжджав. Перед цим береш проволочку, як осінню, допустимо, продивляєшся, і взяв, поставив отак проволочку у фальц. Обичну проволоку отакого діаметра, там, двойку отаку, тройку, і поставив її. І тут, щоб кінчики були з тої сторони. Для чого це потрібно? Ви тоді можете всі рамки, оці всі 5 рамок, газетку під низ підсунув, бо таке бджола може десь відірватися, впасти. І практично по снігу тільки раз і весь всі ці
той вулик відкрив, куди ви будете рядом ставити, а бджоли отак стоять густо, нема чого їм гуляти так сильно. Там я відкрив, від це взяв з цими проволочками, раз і поставив. Все. Все об'єднання. Через отаку медову рамку у мене сидять дві сім'ї. І все було просто, я налюбуватися не міг. Все було прекрасно. Ці весною виходять, приходять покупці за бджолами. Ну, я від собі, він як відкриє сім'ю. Та ти ж, ну, хіба, каже, таке може бути. Ну, кажу, ну, це в мене такі бджоли. І розказую, як я це робив, людина переконується. Єстественно, ці матки дуже високопродуктивні, стартують хорошо. І така сім'я, ну, бетон – це самий поганий рік. А то в основному 80-100 кілограм вона дає, ця сім'я. Людина задоволена, він заплатив гроші, оправдав цю сім'ю. Ще в нього рій вилетів, ну цілий процес, він там задоволений і все. А через рік-два вона в нього пропадає. І він знов приходить до мене купувати. Все ж хорошо. Бо він учиться. Да. Бо він учиться. Але більшість на це, но рік-два гарантія, що в нього бджоли будуть. І він оправдає їх і це. І він вже заразився цим, він вже буде завжди. Завжди один пасічник такий гнок, а я тобі, що на смерті буду продовжувати. Ну вон. Скажи, будь ласка, матки де не діваються? А тепер дивіться, матки нікуди не діваєш. Але, матушка, це було до пори до времени. Потім пройшов один просто жахливий випадок. Я приїхав, став лід на ставку, ми їх взяли. Поставили, швидко пробігли, соєдинили, і я поїхав на Київ. Коли дзвоне Шуряк, слухай, ти дивишся, ти чуєш погоду? Кажу, ну чую, ну що, я й не без того. В общем, потеплішало, і бджола пішла на обльот. Вони пересіклися практично повністю. Все чорне, в вуликах бой. Скільки років було, все було прекрасно, а це війна. Ну, чужі в твоєму вулиці, розумієте? І якраз, ну, так, що невдовзі. І тоді, так, ну, а я це маю таку звичку, що я ділюся оцим усім з людьми, ну, з друзями з усім. І тут один чоловік прийшов до мене, розговорились, як справи, я кажу, ой, не питайте, така біда в мене оце пройшло. А ви що, каже, не вмієте об'єднувати? Ну, я так об'єднував. Ні, каже, неправильно ви об'єднуєте. І дає мені, показує, як об'єднувати треба. Це, каже, великий секрет. Це, ми, каже, з роду цей секрет не виносили. А тобі, я, каже, розказую. От. Це називається «По секрету всьому світу». От стоять, да, стоять сім. Приходиш, ми на цих двох рамках, ви бачите, все бджільництво про це проведемо. Приходиш, тобі треба об'єднати сім'ю. Я не дивлюсь ні на погоду, ні на період, коли я об'єдную сім'ю. А ви провірите це, що ми робимо. Ні. Я беру, він розказує, ви візьміть і отак роздвиньте рамки. У ці сім'ї, де ви об'єднуєте, всі до жодної зробіть отак широко рамки. Ну і що, кажу. І говорить, можете ще й вулики на ніч відкрити. А утром приходьте і поміж ці рамки ставте рамку, но не близько. А ви бачите, як широко стоять? Ну, в мене ж 4-5 улочок. Тобто місця хватає. І ви отут поміж ними ставите ці рамки. Ставите ці рамки,
І дослідую, що ранку не трогає цих ці сім'ї. Я відкрита. Я вже закриваю. То тільки ніч вони побули так. Ну, що я вам хочу сказати, коли я їх оце так ставлю, це як ото телята в оборі кричать, як голодні, так оці бджоли. Ну, просто такий шум, неймовірний шум. Вони кричать, вони гудуть. У них такий стрес, вони ж не знають, це представте, щоб ви спали, наприклад, у кімнаті, да? О, спали собі в кімнаті, а тоді просипаєтеся, а тут ангар для літаків. Оце, ну, я собі так уявив, да? Що просипаєшся, а тут стрес, і зима, і вже вони знають, що це ж нереально. Тобто, вже битися, у них настроєння нема. Да, потім... А ці що ставите з другого дворка? Так я показую, ось зараз, всі зразу так? Ні, я пройшов спочатку всі отводки, ці, що я зробив, зробив отак. А, у всіх, а потім? Всіх, а вони вже в стресі, вже в стресі. А потім я їм ще дав сюди, вже з другим запахом. Вони і так вже в стресі, а я їм ще додав стресу. Я їм показав, що тут вже ще можуть і вороги бути. О. І ми їх сюди поставили. І ще подержали. І аж на другий день я йду, просто здвинув всі рамки, не шукаючи матку, не дивлячись ні на що. Ну, должен сказати, що при цьому способі я потім почав задумуватися, яка ж матка остається, чи молода, чи стара, буваєш і такі. Переважно молоду вбивали, а стара залишали. Довіряли більшу сторону. Непонятно, що відбувало. І таким чином оце мене цей дідусь навчив з'єднувати. Що цим роз'єднан ті улік обикновений і всі останні, а потім туди беруть вулік і все роз'єднували. Так і поняв. Ну так, отець Петр, ось у вулику 4 рамки, ось ви наглядно бачите. Я прийшов і отак їх поставив. І на другому тому саме, так? І на другому тому, що сюди буду ставити так само. Потім між ними. Все, між ними, но не близько. І все. Дали вже ставити їх так? Так. Між 4 рамки. Кришку закрити, там 3 входить. Якщо 4 рамки, то 3. І все. Потолочений однозначно, не закриваю. Тільки кришку. Тільки кришку. А то він каже, я ще на ніч і кришку не закриваю їм. Так. А він дорогий помер? Рохи вам. Рохи, так. Є, знає, ні, ну чудаків дуже багато в дільниці, ви знаєте, приїжджає до мене тут, багато їздять до мене сюди людей, такі професіонали, ну кому можливо скучно вдома, і це обично зимою, хтось один приїжджає, приїжджає до мене тут одесіти, і вони починають розказувати, ну обмінюємося, а як ти, по скільки ти викачав, він каже, та десь так. По 150 на кругу взяв, а як же ж, як ти працюєш, якщо? Та він каже, то ви всі неправильно робите, то каже, взагалі, по старинці ви всі працюєте. Надо совершенно по-другому. А як по-другому? По-другому, я, каже, мед качаю ціле літо. Як ти ціле літо? Кожен день, каже, качаю. Як це ти кожен день качаєш? Значить, він іде і качає, закінчив качати, знов качає. Я говорю, подожди, так мед же не запечат. Так каже, в цьому ж і суть. Щоб викачати його, щоб вони не встигли запечатати. А що, да, не треба різати, не треба нічого робити. А що ти далі робиш? А потім, каже, коли... Немає медозбору, в мене каже, все це в бочках повно. Кормушки по 10 літрів у нього. І він каже, ми вже зараз він качає насосом. Купив насоса, благо оці насоси в тому.
шланги по пасіці, і в нього пістолет як заправка. Він зараз, ну це дійсно, це так і є. Ми можемо до нього, до речі, поїхати на екскурсію. Значить, і він потім дає цей мед, щоб бджоли зробили з оцього рідкого нектару, щоб вони з нього зробили мед. Да, настоящий мед. І він каже, що тільки за що цього я буквально на кілограм 70 більше качаю меду, чим інші. А він не закисає? Він не закисає. Він не встигає закиснути. Розумієте, період, в принципі, ж період медозбору, ну, півтора-два місяці, грубо говоря. О, він не встигає закиснути. Не поняття. Я його теж цей вопрос задав. Каже, ні, нічого йому не відбувається. По настягу. Кожен день качати, а потім далі того брату ще качати. Який смисл? Ну от смисл. Смисл в тому, що сім'я, є медозбір. Сім'я, церем'я старається, а запасів немає. Вона рве для того, щоб вона ж медозбір є, а запасів велику немає. Коли накаплюється вже мед, воно ж тормозиться, вона призупиняється в роботі. Уже, будемо казати, хоч і є інстинкт у пчолі накоплення, але все одно він згасає. А раніше я ще розповідав. Це тоді пчоли? Ні, ну ми для того і працюємо, щоб вирости пчолу, щоб вона працювала гарно. Тоді, коли йде медозбір, і не потеряти, коли йде саме медозбір. Така задача. Да, ми зараз говоримо не про забавки. Не про те, що стати і цілий день дивитися, як вони вилітають, як вони залітають. Ми говоримо про те, про інтенсивне бджільництво і про способи отримання. Ну, раніше я в молодості працював, значить, в колгоспі заступником голови колгоспу. Після цієї сільхозакадемії нас направили з дружини. А коли я був студентом в академії, в мене було 50 вуликів. Ну і ми два портфелі у нас, чемодани і колхіда бджіл. Приїхали в село. Ну, де? Питаю цього водітеля, де ж бджоли згрузить? Ну, каже, давайте проїдемо по полям. А раніше ж ферми було 5 тисяч гектарів орної землі в цьому господарстві, 3 тисячі ВРХ, тобто на кожен гектар землі треба було виробляти м'ясо, молоко, яйця, і це все. Сіяли кормові культури. І їдемо, дивимося експортер. Давай тут вставай, будемо розгружати. І ми, водій поміг нам, ми з дружиною розгрузили ці вулики і пішли в контору. Так починалося наше трудове життя. Так от, збирали на наради, і коли збирали пасічників, я все кидав, їхав. І от привезли одного з Дніпропетровська на обласне совіщання передовик. За 15 років в нього менше 120 кілограм меду не було. Ну, перейняти досвід. Привезли його, все приходить. Ну, він починає розказувати про свій метод роботи. Я це до того, що ми настільки всі різні і можемо відстоювати свої точки зору і казати, що воно так, і так, і так. І оцей чоловік виходить, ми ж всі так уважно сидимо, він каже, ну я, в мене така система, я жду, поки бджоли почнуть роїтися. І качаю мене. У вулику сидить по дві сім'ї. А які ж розміри вулику? 20-рамковий вулик, поділений пополам, взиму вони так ідуть, от. І я ото качаю, вони рояться, я качаю, вони рояться, я качаю. Всі так подивилися друг на друга. Ну, оце, один з тебе каже, може ми напрасно приїхали? А цей каже, а чого напрасно? Бере журнал комірний складського обліку, і каже, будь ласка, 14 тонн, 15, 12 в рік. А ви по скільки його питає? Прошлий год. Той каже, по 6 кілограм. По 6 кілограм із сім'ї взяв.
Ну, то розкажіть ще детальніше, що. Ну, цей чоловік починає розказувати. Каже, ну так, сім'ї сильні у мене. От. І вони сидять, представте, на 10 рамках. Тільки тоненька фанерна перегородка між вулицями. На 10 рамках. І от при такому малому об'ємі цього, він постійно дві крайні рамки заливається медом. Ви самі знаєте. Правда ж? І от перший медозбір на садах. Він приходить, дві крайні рамки взяв, а дві по 3 кілограма, 6 кілограм. У другий він один раз кришку відкрив і 4 рамки по 3 кілограма, 12 кілограм взяв. Откачав їх і поставив назад. Підходить до слідуючого вулика. Він каже, у мене там щось 140, по-моєму, він казав. 120 сім'ї, 140. Він поки останнього викачає, у тому, що треба було, в нього вже знову. Він вже знову качає. Це на садах, він каже. Потім починається акація експарцет. Ну, тут, каже, завал повний. Я беру бригаду помічників і вже качає, хто хоче. Мед. От. Тому що сам він не встигає качати мед. І качаємо, каже, качаємо, качаємо. 4 медогонки, бригада жінок качають. А далі що? А далі, каже, починають бджоли роїтися. Вся пасіка летить. Ми, каже, до обіду рої ловимо, до часу дня потім обідаємо. Рої садять у підвал, на ранок, значить, рої по 2-3 рої висипаємо у вулики, і там, де висипали, через 3 дні вже качаємо мед. Одна половина бригади знімає рої, друга, значить, висипає їх у вулики, а ми, каже, качаємо мед. І так ціле літо до осені. А якщо 2-3 рої в купу кинути, ви не б'ється між собою? Ні. Це страшне, меду страшне. За ніч, оцей медовик, вони самі розбираються. Хто там, ніхто нічим не займається, тільки мед качає. Це дуже не запечатано, так? Ні, чого ж матушка, тут запечатано. Ну так, да, тому що дуже сильна сім'я, а місця для меду дуже мало, вони швидко це. От, і він, так, да, ну і каже, коротше, там по воску щось теж цифри називали, це можете представити. 2-3 роя в кучу, це виходить, вони, ну, день-два, 15-20 рамок, всі ото такі рамки, всі відбудовані, всі залиті медом. І вони знов качають. Воск у нього там повно всього. І ви знаєте, ми так посиділи, потім вийшли, обдумали. Да, дійсно, чоловік так думає. Або один із таких способів, який я побачив у Німеччині. Це дуже старий спосіб. Там, значить, я побачив зовсім інтерес. 22, 56, вони мед качають зимою. Льоток у вулику зверху. Один льоток круглий, на ньому стоїть отака паличка, і цей льоток зверху. Я теж, ну, правда, з німцями дуже сложно було говорити, вони по-англійськи погано і це. Але, ну, от, наприклад, такий спосіб я побачив. Що цей вулик, і він каже, ми вже коли сформували на зиму, тоді забираємо мед і откачуємо. Між іншим, от у мене є учень мій, він поїхав у Нову Зеландію, Микола. Є тут у мене на комп'ютері, я розкажу досвід новозеландських пасічників. Що, як Микола працює? Він привіз мені звіт.
Да. А може це і не його? Ну, це теж те, що за кордоном, те, що ми бачили за кордоном. Ви шукаєте, я тим временем розкажу, як один мене пасічник виводив хороший мальчик. Подивився мене, каже, ну що, Степанович, я заложив, у мене вже там отакі матошники. Десь через время приїжджає, кажу, що Боря, що приїхав? Повинна, каже, вилупитися матка. Так? Так. І ще один пасічник сидить. Ну кажу, давайте зайдемо павільйон, там перекусимо. О. А до того, кажу, там хруща зловили, всунімо хруща у цю вулик. Він каже, ну що, Боря, пішли подивимося, що на ту матку, то Юдка, вона там приходить. Розсовує я ці рамки, кидається двома руками, кричить, б'ють, витягує, розрібає хрущ. Ну то що це таке, які на тій матки виводиш, Боря, із хрущів тебе і так далі. Я скрою говорить. Однак самі такі способи. Ну, це ж таке питання теж. Це таке питання. Ось вона на оцих фотографіях. Бачите, чотири вулики стоїть. Це Нова Зеландія? Ні, це не Нова Зеландія. Це Канада. Це Канада. Покажіть сюди. Так. Да, да, да. Да. Пан Домбровський відмовляє. Говорить, ви сьогодні дуже багато потеряли. Доброго здоров'я, Борис Нікіфорович. Тобто, Борис Ніканорович. Ти багато сьогодні. На ім'я Нікіфор, нас там не знаю, де я родився. Сьогодні по 10 вощин нам подарок було виділено і по 50 свічок. Ну, є такі фото, їх багато. А ось ми в Ізраїлі лінія по відкачуванню меду. От, зараз ми на неї подивимось. О, на цю лінію. Значить, дивіться, в чому суть. Оце медогонка на 180, 240, 300 рамок. Ви вдумайтесь у цифри, так? Значить, оце апарат сам, який ви сюди ложите рамку, і вона проходить, і вже от там, з цієї сторони, виходить розпечатана. І йде в цей... Оце кришка, це просто барабан. Там зроблено так, що ця рамка падає на цю. Ну, для технічних людей тут просто видно. Ось бачите, яка вона. Це от подобі, що ми там зробили маленьке, це значить в лінію. І сюди. Зроблено так, що по конвеєру рамка рухається по конвеєру, дійшла до упора і падає на такі плечики медогонки. І за рахунок оцієї ваги рамки, навіть якщо вона буде пів кілограма важити. Ні, вона прокручує медогонку, міняє центр тяжесті. І медогонка знов стає в позицію, що друга рамка підходить. От. І коли забилося, це все прокрутилося повністю рамками, загорається сигнал, він закриває цю кришку і включає медогонку, і всі ці рамки відкачуються. А це ось Канада. Медогонка хордіальна. Радіальна. Хордіальна. Ну, є ж 300 рамок. Ні, радіальна. Радіальна ж яка? Кордіальна. Значить, дивіться, а це Канада. Це Канада, значить, теж дуже цікаво. Там
3 чи 4 альбоми з Канади. Що ви думаєте оце? Це помідори у теплиці. Запилюються вони джмілями бомбус. Джмілі бомбус, він просто в таких дерев'яних коробочках вирощується. Значить, джміль має дуже сильну орієнтацію. Він здатний залетіти, наприклад, в оцю кімнату. Я відкрию ті двері, він туди. Потім в коридор, він туди. Я туди відкрию. Якщо там він буде сидіти 3-5 днів, потім я пооткриваю всі двері, то він вилетить таким маршрутом, як залетів. Бджола, вона вдариться в стекло, ви знаєте, в неї більш слабка орієнтація. Тому джмілі використовуються в цьому. От дивіться, це помидори, вони ростуть 5-7 років. Стебла такі, як рука, товсті. І товсті. І ці стебла укладають. Помідор не де? Да. А це ми приїхали тур на пасіку. От, тур на пасіку, нас привезли на зимову пасіку. Так от, я щодо зимівлі бджіл вам показую. Он бачите? Бачите? 5 на зиму, не більше 5 улочок бджіл. Все. Всі остальні бджоли знищуються. Вони говорять, ви що? 8-9 улочок. Навіщо? На кожну улочку 2,5 кілограма корму. На 3 тисячі сімей. Скільки це, матушка? По 3 улочки, допустимо, на кожній сім'ї по 2,5 кілограма. Ну, по 2 візьміть. Це що ми отримуємо? 6 кілограм. 20 тонн меду лишить. Правда? Сума впечатляюща. І це все заложено в технологічну цю. І от оцей Анатолій, оце його звати Анатолій, це він виходить сам з України, знайшов мене, він живе в Америці. І він мені дуже сприяв, розказував там, все показував, бо з канадійцями в них дуже складна англійська мова і спілкуватися, ну, тим більше, що це. Так от бачите, як зроблені? От стоїть раз, два, три, чотири, 8 сімей стоїть у блокові. От. Ванкувер – це приблизно широта Ялти нашої. Де? У Канаді? Так, да, так. Да, да. Да. А ось дивіться, ізраїльська технологія утримання бджіл і як погрузка відбувається, як все. Ви бачите? Ось. 8 вуликів на спеціальному цьому. А Ялта де? А Ялта там. Це вже буде Каліфорнія. Ялта це 44-45. А що ви думаєте оце? От хто вгадає, подарую цю фотографію. А що, так подождіть. Де? Можу навіть премію 100 гривень виписати. А ну де? Від підприємства. За сильну ерудицію в галузі. Оце? Да. Вверху? Так. Да. Та шкурки вичиняє. Що, Борис Ніканорович? Так, я подивлюся. Апарат для шкурки, не шкурки. Так, а це тут не це, не джмелі вирощувати. Не. Це пакет для хвилиних хвилин. Як думаєте, що це? Добре, роздивіться. Пакет для хвилиних хвилин. Да, скоріше, це джмелі там туди. Або осмі. Оборудування. А це бачите, яка медогонка? Бачите? Це, ні, це отак крутиться. Рамки отак крутяться. Не так, а так. Так що це було все-таки? Показуєте? Так от розказую, що це було. Що це було? Оце такий циліндр. Є пасічники, які працюють на запилення. І ви чули, $300 платять за запилення. За запилення сім'ї.
Є пасічники, які працюють на, вивозять пасіку на мигдаль, на цитрусові і так далі, і так далі. Коли я запитав, що це таке, а він каже, це для транспортування пакетів, отводків, безсотових отводків. Десь приблизно отакого діаметра і отакої висоти. З двох сторін накрито, ви бачите, такими ковпачками. Ні, він просто типу пластмасового, а може навіть... Багато дірочок. Так, да, багато і вентиляції, вони ставляться в такі ці. Но саме цікавим є те, що це все діло їде без матки. І живе без матки. А там ставиться палочка, така невеличка палочка, от, пластикова, із феромоном матки. І бджоли працюють, живуть, носять мед, спрацювалися, і там були нанес, да. І там не лишилось. Значить, ну, ви уявляєте, потім є такі, це ціла технологія. Це не проста, а дуже гарна технологія. От, наприклад, да, ми, Борис Ніканорович, надранні матки виводимо. А чого, Борис Ніканорович, вам не привезти із безлюдного острова, де Петро Якович Хмара буде ставити свої досліди, трутнів, і випустить їх, і не займатися цим, цією роботою. Це дуже... Не перевірені ще. Ні, ну ми ж можемо, наприклад, є в нас остров Зміїний там чи який, завезти туди дві-три ваші сім'ї, правильно? Да. І у нас у Криму, дивіться, у нас у Криму вже скоро будуть бджоли роїться, а ви ще тільки трутнів думаєте виводити. Я вважаю, це неправильний підхід. Давайте будемо завозити від тетрутні. Так, наші лучше... Чемодані, їх безпечно в поїзді везти. Давайте лучше з Австралії, приїдемо там в лютому виявити. Ні, я про те. 12-15 квітня вже є здатні для того, щоб піймати матку цукру. Тисячі їх, не один, там і сотня тисяч. Тому я беру такий же НССР, приїжджаю в Іванівку, да, набираю трутнів, п'ємо грит, привожу і кажу фас на себе на пазиці. Ну, воно вроді би звучить як шутка, а це, між іншим, дуже серйозне. Слово маленьке слово. У мене один раз був такий випадок. Значить, я готував сім'ї батьківські. Ну, був в мене, значить, такий вулик козирний номер один, і я теж я включив його в цю компанію батьківських сімей. Нормально там матка розплоду багата, сильна сім'я. Значить, приїжджаю через дві неділі, бачу, в трутньових комірках жодного яйця. В інших уже личинки і так інше, там жодного. Думаю, що за чудо, я йому під годівлю. І білком, і, значить, медом, і таке інше. Приїжджаю через тиждень, жодного яйця. Значить, матка була вже десь, їй був 4 роки приблизно вік. Вона за це літо, ця матка, не поставила жодного трутневого яйця. От вона червить, нормальна і сильна сім'я, вона мені вийшла на 6 корпусів. Можеш собі уявити, яка там потужність червління. Ну щось з неї трапилось, ну буває, що кінчаються плідні яйця і кладе трутньові. Це нормальне явище. А це навпаки, кладе заплідні яйця в чарунки в бджолині і жодного яйця за ціле літо не поклав. Далі, цей вулик стояв трохи окремо від пасіки. Там він був на вазі, щоб так сказати, не вкрала, її прямо перед вікном поклав. Та ще вона була відгорожена буском там. Значить, жасміном і яблунею. Но коли я літом відкривав цю сім'ю, мені було точно стільки трутнів, як і в інших вуликах. Значить, трутень – це такий, значить, кавалер-оденець,
який собі літає по всіх вуликах, куди хоче. Розумієте? Тому, якщо комусь, скажімо, прийде до голови в середині літа взяти з якоїсь елітарної сім'ї трутні, от я їх заберу і значить, там в цій компанії трутнів буде з десятків вуликів. Тобто, якщо треба трутнів тільки самої сім'ї, то треба ізолювати можливість зальоту туди трутнів чужих. На мій базі вже бере ріже ці трутні і так далі. А у нас тут такий елітарний пчоляр, який в районі є, Альоша Жмут. От, приходить, каже, Адамович, продається він покійний, все разом знову, так каже. Це ви, Адамович, робите? Як що, каже, робити? Трутніш? А на що? Ну як, що не було трутні? А що? А я не ріжу, мої крепи летять вам. Ріжте, ріжте. Завтра, каже, мої будуть у вас. У вас не буде трутню, то ви думаєте, що, він, що вони не поприймають? Я з вами поділюся. Не безпокойтесь. І він правильно каже, так же чи ні? Абсолютно так. Він каже, я поділюся трутнями. Трутня абсолютно вільно літає по всім вуликах і вже... Навіть це, коли ріжете, я говорю... Завтра... Ну що, може перерву зробимо? Так. Я вже не знаю навіть, з якої країни. Ось бачите, як вони... Ну, вони все роблять технологічно. А після перерви... Літер ви потратите 30 гривень, якщо у вас своя буде горілка. А так, то не буде. Ну, саме не треба, якщо не буде горілка. Так, просто так. Там є багато, там правда, що зробити. Ну, я, наприклад, беру таку. Оця копійна ложечка, менше від чайної. Ось обрала оцього консультанта. Ну, скільки зможете його підтримати? А за кого там, ось, у нас така книжечка є маленька. Там 4. 13, тому що те, що те. На 10 тут, так? Так. Чотири молода тобі. Ми. Це температурні режими, при яких проходить стерилізація воску, плюс 4 градуси інертність воску. Потім на стадії формування воскової стрічки в нас поступає прополіс і по спеціальній технології підготовки змішується з воском, з чого ми подалі виробляємо, формуємо воскову стрічку прополісної ващини. Після цього вона пакується в окрему тару з відповідною маркировкою і реалізовується споживачам. Бачимо вощину надзвичайно високої якості, рівним по якості цій вощині немає в світі. Ви знаєте, що ми не раз представляли, демонстрували її на всіх форумах, як у нас, так і за кордоном. І фахівці визнали її, таки визнали кращою у світі за якість. Значить, пакується вона спеціальну тару для того, щоб не було підробок, вона пакується в спеціальну тару таким чином, щоб
можна нести. Тут на ній є маркировка, де вказуються всі реквізити нашого підприємства. Після того, як ми виробляємо ващину, вона повинна відстояться, вилежаться, пройти певний період, термін. Цього такі, вона зберігається на таких візках, закочується і вона вистоюється певний період. Ми витримуємо ващину 10-15 днів, після чого вона поступає на склади, а вже із складів вона йде на реалізацію. Можна? Ващина наскільки міцна, не ламається, бачите, десятки разів. Якщо і так на всі показники, в тому числі має надзвичайно приємний натуральний смак і іде, годиться для сотового меду, приємна для бджіл, вони її сприймають як цукерки. Дякую за увагу. Ми знаходимося в цеху стерилізації, де проходить в межах 6 тонн безперервний цикл переробки воску, підготовка сировини. І ми бачимо, значить, ємкості, в яких підготовлюється сировина. Температурні режими від 140 до 90 градусів. Значить, з періодичністю експозицією в різних ємкостях. Тут проходить основний вид стерилізації в цій ємкості, після чого ми одну тонну воску перекачуємо в цю крайню ємкість і в ній проходить стабілізація формули воску. Після чого сировина йде на станки. А можна ось від... Я піду, бо вони вже розбігаються. Ви підніметеся.